Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської військово-цивільної адміністрації. Сергію Володимировичу, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю. Одразу хочу вас спитати, одноразово з'являється інформація про якесь вас призначення кудись. Останнє датовано 13 лютого, коли з'явилася інформація про те, що ви можете очолити Мукачівську районну державну адміністрацію. Що ви скажете з цього приводу? Я можу очолити все, куди мене відправить президент. Але поки не буде розпорядження чи указу, говорити про це зарано. Тому давайте просто дочекаємось якогось документу офіційного вже на президент GOV.UA, і тоді вже чітко можна сказати все, окей, да, призначили, тоді я готовий прокоментувати будь-що. Я думаю, це у своїх соціальних мережах ви, мабуть, чи не найпершим оголосите, так, відповідаючи, власне, на появу усієї цієї інформації про якусь ймовірність вашого призначення. Але перейдемо до актуальних тем, і хочу якраз поговорити про ситуацію на фронті і про те, як зараз складається ситуація якраз на Луганському напрямку. В Луганській обласній військовій адміністрації говорять про те, що найважча ситуація з безпекою зараз у Білогорівці, Кремінському лісі і напрямку Тернів. Проте українські військові повністю тримають позиції. Про це сьогодні в ефірі телемарафону, зокрема, очільник Луганської військової адміністрації Артем Лисогорх повідомив. Наскільки зараз інтенсифікувалися бої якраз на Луганському напрямку? Сказати, що прям якісь зміни за останні часи пройшли, відбулись, то ні. Справа в тому, що активна фаза триває вже достатньо давно. Тобто збільшення немає, але немає і зменшення. Достатньо потужно обстрілюють, так само скидають, авіація скидає каби, так само хвилями накатуються просто одна за одною і особовий склад, і важка техніка. Йде в наступ. Напрямків три, дійсно, це Білогорівка, це Серебрянське лісництво, вже славнозвісно, напевно, у світі вже їх знають наші Кремінські ліси, і напрямок от на стику з Харківською областю, Стельмахівка, умовно, це Сватівсько-Куп'янський напрямок. Не дивлячись на те, що величезну купу і важкої техніки особового складу поклали російсько-окупаційні війська на тих наступах на Авдіївку для того, щоб зайти туди. Там є цифри майже 50 тисяч сумарно з медичними незворотними. Все одно вони і далі продовжують тиснути. Я думаю, що так і буде продовжуватись, тому що резерви вони накопичили достатньо потужні. Перед виборами Путіна їм треба показати максимальні результати, і тому натиски ці вони зменшуватись не будуть абсолютно. Плюс, на жаль, це ніяка не таємна інформація, весь світ розуміє і знає, що в нас дійсно є проблеми з західною допомогою в вигляді снарядів чи важкої техніки, тому росіяни і активно так себе і поводять. Водночас, цитуючи голову української розвідки Кирила Буданова, він дав інтерв'ю Wall Street Journal, де наголосив, що у росіян немає сил для захоплення Донецької та Луганської областей цього року. Він акцентував увагу на тому, що у росіян теж є проблеми. Окупанти слабо навчені, каже він, витрачають більше снарядів і танків, ніж виробляють. Також відчувають нестачу ракет. Якщо, знову ж таки, говорити про Луганщину, які контингенти, які ресурси ворог накопичує там? І за рахунок кого, якщо насправді є плани просуватися у ворога, він це буде здійснювати? Наскільки от я спілкувався з різними підрозділами Сил оборони, коли приїжджаю з допомогою, то говорять про те, що там і залишаються досі, звісно, в першу чергу це використання отих Шторм Z, Шторм В,
різні підрозділи зеків і тих, хто, ну, штрафники, які там десь щось порушили, якісь закони, і їх там в дізбат відправили, а потім от відправляють їх на передову, на нуль, нібито, щоб вони виправили своє там становище за допомогою власної крові. Але є кадрові підрозділи, і їх немало зараз. Тобто це регулярні вже війська російської армії, це і десантники, і в різні там інші підрозділи. Можу сказати, що декілька бригад російських вже змінили по два склади, тому що дійсно в них втрати шалені. Максимально підготовлені війська все ж таки їх використовують виключно, коли вже досягли хоча б якогось невеличкого успіху для того, щоб той успіх розвивати. А звичайні бригади, ну, їх не кидають прям от зовсім в м'ясорубку. Це, в принципі, функція оцих штормів, шторм Z, шторм V. Але друга хвиля йде і йдуть і кадрові підрозділи, особливо на Куп'янському напрямку. Там їх немало, техніки вони накопичили так само немало. Зі снарядами в них перебоїв ніяких немає, голоду снарядного немає, обстрілюють вони достатньо потужно. Але все одно успіху якогось там величезного вони не мають. По великому рахунку, і Авдіївка трималась би довго, якщо б в нас було трохи більше засобів боротьби з авіацією. Тому що, по великому рахунку, Авдіївку, ну, зайшли в Авдіївку росіяни виключно за допомогою от авіації, те, що вони просто каби скидали величезну кількість, і вони просто там все вщент зруйнували. Власне, росіяни і продовжують скидати ці керовані авіабомби. Усі ми очікуємо, що ось це таке, знаєте, круте піке, коли за 4 дні фактично 7 російських бомбардувальників було знищено. Воно якось сприятиме тому, що поменше ось таких випадків скидання керованих авіабомб. Як ви гадаєте, можемо сподіватися на це, чи росіяни продовжують власне ось цю тактику застосовувати в прифронтових? Ну, так званий блукаючий Петріот, як його вже назвали, дійсно він там свою справу робить. Можливо, це і декілька комплексів протиповітряної оборони. Нехай це залишається певною таємницею. Ми побачимо далі, як вони будуть відпрацьовувати. Але справа в тому, що все ж таки це не панацея. Скоріше за все, що набагато легше стане от після того, як в нашому повітрі з'являться F-16, тому що ці літаки вони краще, ніж російські зірці. Плюс система все ж таки ведення бою в них покладається от на те, що формула така: постріл і забув. А російські літаки, якщо наводяться на ціль якусь, то вони стріляють і вони повинні довести до враження цілі. А F-16, він робить постріл і він може переключати вже на наступну ціль. А та ракета, яку вони випустили, вона вже має досягнути цілі і знищити її. Тому, ну, це дуже потужна буде допомога нашій піхоті, всім нашим силам оборони, які тримають якраз лінію фронту, тому що не зможуть вже запускати свої каби росіяни настільки, ну, без покарання певного, так як вони зараз себе фривольно взагалі почувають. Я думаю, що кількість літаків збитих, ну, збільшиться в рази. І тоді вони, знаєте, війна все ж таки це такий рушій прогресу, тому на кожний крок однієї чи іншої сторони щось шукають нове, от як протидія. От ми там почали використовувати FPV-дрони, росіяни так само почали знаходити зі свого боку FPV-дрони. Вони трохи краще почали їх робити, тому що камери нічного бачення почали ставити. Ми почали робити акцент на РЕБ. І так буде постійно тривати. Але на сьогоднішній день все ж таки
збити декілька літаків ми ще можемо. От тим мандруючим, чи як там його можна ще назвати, Петріотом, чи будь-яким там комплексом, який б він не був. Але це не буде панацею. Більш-менш захищеним будуть сили оборони, коли з'являться в нашому повітрі F-16. До речі, про F-16. В інтерв'ю Радіо Свобода генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що коли Україна отримає винищувачі F-16 від союзників, то матиме право на самооборону, зокрема і завдання ударів по законних військових цілях за межами України. Як ви прокоментуєте? Офіційна заява генсека НАТО. Чудова заява. Справа в тому, що якщо ми будемо воювати постійно виключно від оборони на території України, то, ну, вибачте, ми, як би цинічно це не звучало, але ми закінчимось врешті-решт. В будь-якому випадку, яка б протиповітряна оборона не була б, наземна, повітряна, ну, тобто там за допомогою літаків, як би ми не намагались підключати РЕБ для того, щоб боротись там з ракетами і іншими засобами враження з боку Росії, ми в будь-якому випадку будемо все одно щось десь пропускати. Знову ж таки, ну, щось може долетіти, одна ракета із 50, але долетить. Ті, які збиваються, вони все одно будуть падати, вибухати і будуть гинути цивільні люди. Тому нам в першу чергу треба дійсно розбивати певні логістичні цілі вже глибоко в тилу російському, щоб розірвати оці ланцюги постачання БК, постачання важкої техніки, постачання особового складу, постачання ракет так само. Тому що коли зруйновані мости, коли зруйновані якісь нафтоприродні заводи, то це вже створює величезні проблеми для армії, бо вона відривається від своїх резервів. А ми бачили в перші дні повномасштабного вторгнення, що було з тими військами російськими, які відірвались від резервів. Вони заходили для того, щоб за 3 дні захопити Київ, врешті-решт отримали відсіч, побачили, що є величезний опір з боку української армії, де й населення так само, а резерви вони не підтягнули. Пального не було, і, в принципі, ні харчів не було в них, нічого. Тому і почались ці історії, коли вони там зливали із автомобілів легкових, із десь з тракторів якесь пальне, ходили там, крали консерви і так далі, так інше. Так само і в стратегічному плані буде. Те, що на сьогоднішній день з'являється іноді інформація про, ну, про там знищення якогось або пошкодження критичні на якомусь нафтопереробному заводі, якийсь міст, якась вузлова станція залізничної колії, все це знищується або критично пошкоджується, то це дає якраз розриви оцих постачань резервів, і на фронті це одразу відчувається. Навіть от хлопці розповідали, що по перехопленням вони чули, що там була істерика в окупантів, коли в них там залишалось 500 снарядів на одному артилерійському розрахунку, то вони вже істерічили, вони казали, що ой, будь ласка, дайте нам ще снарядів, бо ми тут, в нас майже нічого не залишається. В той час, якраз коли в нас, ну, не те, що 500, в нас іноді і сотні немає, на жаль. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю Fox News, у якому, зокрема, зробив таку заяву. Оборонятися – завдання номер один. Продовжуватимемо нашу успішну історію на Чорному морі, ми це робитимемо. Я не вдаватимуся до деталей, каже президент, але вони, росіяни, отримують сюрпризи. Південь важливий. Захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдатів, теж дуже важливий. Звичайно, ми готуватимемо новий контрнаступ, нову операцію. Звичайно, я не кажу, що ми просто стоятимемо, це залежить від багатьох речей. Скажіть, будь ласка, власне, просування на півдні і от дії Збройних сил України в Чорному морі, наскільки визначатимуть перебіг подій на фронті якраз у 2024 році? Ну, все, що стосується флоту російського, то я впевнений, що
президент знає, що говорить, тому ми побачимо найближчим часом якісь новини від тут вже не суттєво, чи це Збройні Сили України, чи це буде Головне управління розвідки, чи Служба безпеки України. Головне, щоб реалізовані були хороші операції, врешті цих операцій, щоб внаслідок цих операцій ми ще отримали інформацію про там знешкоджені якісь човни. Можливо, вдасться ще один підводний човен затопити. Ну, дай Бог. А можливо, і Кримський міст постраждає. Це взагалі основний логістичний такий шлях росіян для того, щоб підвозити свої резерви. Це дуже їм зупинить або загальмує дуже потужно. І це все буде потім на фронті виглядати от якраз хорошими новинами в тому сенсі, що сили оборони зможуть отримати певну паузу, десь підтягнути свої резерви, десь перегрупування зробити. Якщо ми отримаємо хоча б в кінці весни західну допомогу військову, то в принципі, дивіться, це такі прописні істини в тому сенсі, що від оборони воювати трохи легше, тому і втрат менше, і а навпаки ворога більше в рази, то ми за декілька місяців зараз, там березень, квітень, травень, ми можемо достатньо потужно виснажити росіян, а потім, коли ми отримуємо достатню кількість зброї, ну, реально можна і піти, в принципі, в новий черговий контрнаступ. Бажано б, щоб про цей контрнаступ не казали так, як говорили в минулому році, коли всі знали, навіть, мені здається, координати, там, де будуть наступати безпосередньо леопарди, де там стоять паладіни, де будуть бредлі їхати і які бригади, в принципі, йдуть вперед. Нехай це буде несподіванкою на кшталт такою, як була в Харківська операція, коли всі зусилля кинули в один напрямок росіяни, а насправді удар був завданий в Харківській області, і вона майже була повністю звільнена, і частина Луганщини так само була звільнена. Тому шанси є, шанси непогані, головне зараз просто витримати. Ну, а враховуючи те, що ми можемо бачити, що будуються достатньо потужно фортифікаційні споруди різні, принаймні наголошують на тому, що вони будуються вже рік часу і бетонуються, і там зариваються всі в землю. Як показала практика, то коли мають війська от такі потужні захисні лінії, і заміновані, і куби, і траншеї, і капаніри, і бліндажі забетоновані, і доти, і дзоти, і от все, як книжка, як кажуть, пише, то, в принципі, пройти цю територію ворогу дуже важко. Навіть якщо вони будуть використовувати там свою авіацію. А ми ж очікуємо на все ж таки на літаки, тому в небі ми можемо зробити певний паритет. До речі, от стосовно, знову ж таки, ви акцентували увагу на тому, що у 2023 році так розпіарений цей контрнаступ був, багато інформації було, зокрема, в соціальних мережах. Напередодні Верховна Рада схвалила законопроект щодо обмеження для військовослужбовців на поширення певної інформації в соціальних мережах. Зокрема, про що йдеться? Про те, що військовослужбовці не мають права поширювати в медіа, соцмережах інформацію, яка дозволяє визначити геопросторові дані про військові об'єкти, військові частини і військовослужбовців. Ну, важко мені, чесно кажучи, уявити контроль за тими діями там певних солдат, які знаходяться на нулі. Ну, от вони записують, ну, хто там піде їх контролювати, ну, в принципі. Моніторити всі соціальні мережі, це повинна якась структура окремо виділена, ну, до прикладу, я не знаю, там, ну, що буде, Служба безпеки України моніторити повністю всю мережу інтернету, і потім що? Відкликати з нуля бійців, які знімають оці ролики, це, в принципі, це справа командирів.
як вони домовляться, якщо злагоджений колектив, якщо рота чи батальйон, вони вже злагоджено воюють не перший місяць, а можливо і рік. Якщо вони довіряють самому командиру, якщо в них нормальні стосунки, то, звісно, вони і самі не зацікавлені будуть знімати якісь відео з прив'язкою до геолокації. А якщо, ну, деякі там командири просто відправляють на нулі, навіть самі ніколи там зі штабів не виходили, то, ну, слухати їх ніхто не буде. Але як просто запроваджувати оцю норму закону, ну, от ще раз говорю, я трохи важко уявляю. Ніхто на нуль не піде перевіряти, а тих бійців, які там знімали відео і викладали в інтернеті, ну, що, їх повідкликають? Роту відкличуть там сумарно чи скільки, чи батальйон. Ну і так людей не вистачає, тому важкувато. Але на рівні, ще раз говорю, на рівні командирів це питання вирішити можна. Сьогодні, 23 лютого, народні депутати України прийняли за основу і в цілому законопроект про демобілізацію строковиків. І, зокрема, в нього була включена норма про відстрочку від подальшої мобілізації впродовж 12 місяців. Скажіть, будь ласка, ну, власне, який практичний ефект, наскільки швидко ми його побачимо? Людям треба відпочивати. Людям треба відпочивати обов'язково. З багатьма підрозділами я спілкуюсь. До речі, різні абсолютно. Це і підрозділи Збройних сил України, і ТРО, і Національна гвардія, і прикордонники. Люди втомлені. До речі, багато хто з хлопців і дівчат, які знаходяться на передовій, вибачте, вони кажуть, що реально і моральна, і фізична втома є. Нам би відпочити не там 4 дні. Не тиждень, а хоча б декілька місяців, і ми повернемось. Це наш обов'язок. Ми повернемось, ми побратимів не кинемо. Але нам треба відпочити. Якщо говорити про строковиків, то, ну, в мене от на Луганщині навіть Національна гвардія, строковики, які, в принципі, ніхто на них не розраховував, проявили себе, ну, тільки виключно от з такого боку, я не знаю, там, ну, герої реально. Тому що вони як тигри там воювали, і це ті молоді взагалі хлопці, які максимум це займались ну, конвоєм яким, чи охороною якихось державних установ. Але уявіть собі, що вони воюють 2 роки. Ну, звісно, що втома певна є. Дати можливість людям відпочити, і потім вони повернуться з ну, більшими якимись силами, абсолютно відпочивши, і морально, навіть психологічно, і вже по-іншому будуть воювати. Тому що, знаєте, коли 2 роки на передовій, більшість часу там на нулі, постійні прильоти, ну це навіть психологічно, просто важко далі виходити на нуль, стояти там на певних позиціях. Просто вже важко навіть не тільки фізично, а психологічно. Відпочинок має бути обов'язково. А враховуючи те, що була ще інформація від президента, від Сирського, головнокомандуюча нашого, про те, що зробили такий поверхневий аудит, і з'явилась величезна кількість людей, які рахуються там в ТРО, в Збройних силах України, але ніколи не були на передовій, і це не 100 або 1000, це десятки тисяч таких людей, то от з них якраз можна сформувати певні резерви і зробити заміну тим, кого зараз відкликають або на демобілізацію відправлять. Ну, фактично, в цьому і полягало моє питання, як швидко почне діяти цей закон. Тобто, оскільки цей аудит уже нарахував певну кількість людей, яких можуть відправити, буквально ну, там впродовж місяця може розпочатися ця демобілізація, правильно? Ой, тут, вибачте, але швидко це не буде.
Бо бюрократія, вона є завжди, всюди. І розраховувати на те, що прийняли закони на наступний день, принесли перелік людей, які підходять під всі параметри, тобто по службі, по терміну, скільки вони на передовій, і їх буквально за день одразу всіх оформили і відправили додому. Ні, такого не буде, і на це розраховувати ну, не треба. Враховуючи те, що ще й величезна проблема з мобілізацією в цілому, людей дійсно не вистачає, то скоріш за все буде від зворотнього. Тобто, коли вже проведений аудит визначить певні категорії людей, яких треба відправляти на передову, і, до прикладу, їх там буде, ну я не знаю, давайте там 3 тисячі людей, це бригада. От тоді буде по квотам, скоріш за все, якось розподілена, що от ми відправляємо в бригаду там певну X, відправляємо батальйон там 500-600 людей, а вони можуть, до прикладу, 400 подати переліки 400 є строковиків, які можуть йти на демобілізацію. 400 на 400 заміна один до одного, і 200, до прикладу, це буде як підсилення бригади. Ну, я орієнтовно так бачу, щоб це було не просто людей одних вивели, інших завели, а ще щоб і резерви бригада отримала. От коли ці будуть люди вже сформовані і готові заходити в бригади, тільки тоді більш пришвидшиться процес демобілізації строковиків. А так, ну, будемо реалістами, ніхто їх так просто відпускати не буде. Стосовно законопроекту про мобілізацію, чекає він свого другого читання. В пресі так чи інакше з'являються різні там норми, які можуть бути. Потім, значить, ну таке враження, що суспільну думку перевіряють, наскільки схвалить чи не схвалиться суспільство. Багато аналітиків говорить про те, що від першого до другого читання суттєво може змінитися цей документ. Але от, власне, в контексті розмов про мобілізацію, як ви сприйняли, як ви прокоментуєте заяву Давида Арахамії про те, що менше військової допомоги Україна отримає від Заходу, то більше людей доведеться набирати в армію? Ну, це, в принципі, такі достатньо прикладні і прості речі. Дійсно, якщо в нас є зброя, і ми можемо нищити зброєю такою якоюсь важкою, і ракетами, і літаками, і танками, і артилерією, і достатня кількість снарядів, то, звісно, що нам не потрібна величезна кількість людей. Якщо в нас не буде снарядів, далі нам нічим буде знищувати казарми, склади, розташування там техніки важкої, то дійсно доведеться це робити людям зі стугнами, з якимись ПЗРК, з кулеметами і автоматами. Це абсолютно природно, на жаль, і це дійсно правда. Що стосується мобілізаційного закону, я думаю, що найближчим часом він прийнятий не буде, будучи якийсь певний період дискутувати, обговорювати, щось там приймати, якісь додаткові читати там обмеження певних там політиків, десь чути громадську думку так само. Ну, тобто, ці обговорення до прийняття закону може ще тривати, ну, пару місяців. Тим паче, що, ще раз повторюсь, було оголошено про те, що є внутрішні резерви, які можна якраз застосувати для того, щоб, ну, без мобілізації на певний час на якийсь обійтися. Тому я впевнений, що, ну, звісно, тут вже лютого немає, але навіть в березні, можливо, мобілізаційний закон так і не буде прийнятий. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Сергію Володимировичу, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дякую вам, до побачення.